Органи юстиції продовжують впроваджувати реформи з ліквідації бюрократії та спрощення доступу населення до правової допомоги. Вже з наступного місяця усі реєстраційні функції передадуть районним адміністраціям та містам обласного значення. А з 1 липня у кожному населеному пункті запрацює новий підрозділ – бюро з надання безоплатної правової допомоги. На черги, які треба займати у досвіта до реєстраційної служби Тернопільського управління юстиції, не скаржився хіба що лінивий. Вже понад рік проблему намагаються вирішити шляхом передачі реєстраційних функцій від підрозділів Мін'юсту до районних адміністрацій. Крім того, такі реєстраційні підрозділи можуть бути створені при міських радах та об'єднаних територіальних громадах. Це все покликано для того, щоб спростити життя пересічного громадянина, щоб він не стояв в чергах в реєстраційній службі, а він зараз має можливість, якщо він житель міста Монастириська, для прикладу, провести реєстрацію в Монастириській міській раді або в райдержадміністрації. Крім цього, ця функція передана вже в повному об'ємі, що реєстрація нерухомості, що бізнесу, нотаріусам, всім без виключення, чи державним, чи приватним. І людина в даний час взагалі має широкий спектр, хто їм може надавати ці послуги. Тернопільщина на шляху реформ поки що відстає. 70% готових до реформи підрозділів районних державних адміністрацій зможуть здійснювати такі повноваження лише на початку наступного місяця. Поки що укомплектовують робочі приміщення та набирають людей. Реально вони ще не запрацювали. Але згідно розробленого графіку, затвердженого головою обласної держадміністрації, ми ніби йдемо по графіку. Згідно з порядком реформування, до кінця 2016 року районні управління юстиції будуть ліквідовані, а на їх базі запрацюють бюро правової допомоги. Сьогодні вторинну правову допомогу надають лише у Тернополі, Кременці та Чорткові. А з 1 липня кожен районний центр матиме робочі станції, де місцеві жителі зможуть отримати безоплатні правові роз'яснення та консультації. Основна мета і ціль бюро правової допомоги – це є посилення правової спроможності громад, оскільки жителі не тільки великих міст, районних центрів будуть мати доступ до правової допомоги, але й жителі невеликих містечок, сіл та селищ зможуть отримати цю допомогу. Якщо говорити насправді до центру звертається багато людей з всіх районів, тому що, наприклад, Чорткиський місцевий центр обслуговує 6 районів. Проте більшість цих людей саме є з району, в якому розташований місцевий центр. До слова, з початку року фахівці Чортківського місцевого центру надали правову допомогу 300 громадянам.